35 економічних законопроєктів, створення антикорупційного суду, призначення нових членів Центральної виборчої комісії та голови Нацбанку. Депутати визначили першочергові документи для розгляду під час восьмої сесії. Та з чого почнуть засідання завтра, розкаже Ольга Кравченко. Вона повернулася з парламенту. Дуже важливим на цю сесію буде закон про створення антикорупційного суду. Це фактично останній глобальний закон по реформі судової системи. І в перший ж день, завтра, я буду рекомендувати його включити в порядок денний. Згідно з меморандумом України з Міжнародним валютним фондом, антикорупційний суд мав запрацювати до кінця березня 2018 року. Це одна з умов для виділення Україні наступного траншу. Законопроект, поданий президентом, зазнав критики від західних партнерів, зокрема і МВФ. Після внесення в порядок денний документ допрацюють в комітеті, а після цього віддадуть на голосування в першому читанні. Наша фракція буде повністю підтримувати цей законопроект. Що законопроект, внесений президентом, повністю відповідає висновкам Венеційської комісії. І дуже простий приклад, який ми зараз наводимо, це коли ми говоримо, наприклад, про право вето на призначення суддів, то воно є в міжнародних експертів, воно є. Це чітка послідовна позиція Народного фронту, що ми голосуємо за законопроект щодо створення антикорупційного суду. Окрім президентського законопроекту, у Верховній Раді є чотири альтернативних. Фракції «Самопоміч», «Батьківщина» та «Опозиційний блок» кажуть, документ глави держави підтримувати не будуть. А створювати окремий антикорупційний суд, потім черговий суд для домушників, для карманників, для пенсіонерів, ще для когось, це шлях нікуди. Ми вважаємо, що повинна реформована бути вся судова система. Ми закон антикорупційного суду не підтримуємо. Голова фракції «Самопоміч» каже, законопроект про антикорупційний суд підтримують, але за умови, що будуть враховані всі рекомендації Венеційської комісії. А саме стосовно сфери юрисдикції суду та ступеня залучення міжнародних експертів до процесу відбору суддів. Це стало такою міжнародною ганьбою української інституційної держави. Коли до порядку, до прозорості, до покарання злочинців, які обкрадали, очевидно, і це доведено в багатьох судах, українську державу треба спонукати ззовні. Утім, розпочати нову сесію парламентарі планують з іншого. Завтра хочуть розглянути низку законопроєктів економічного блоку. Ми дійсно спільно напрацювали з парламентом, головою Верховної Ради, пакет законів, 35 законів, авторами яких є народні депутати України, фракції групи українського парламенту, президент і уряд, які формують єдину картину створення нормальних умов для розвитку національного бізнесу. Також завтра депутати планують розглянути проект заяви, якою український парламент офіційно відреагує на закон про Інститут національної пам'яті Польщі, що пропонує запровадити покарання за заперечення злочинів українських націоналістів. Ольга Кравченко, Олександр Самойлов. Новини на Першому.